Константинопольський патріарх Мелетій Метаксасіс, як кажуть історики, прямо став на путь предательства православ'я. Яка ваша думка з цього? Така думка, як і думка всіх церковних істориків, котрі ото зафіксували. На жаль, що слідуючим патріархом став ставленик не греків, а ставленик Великобританії. Мелетій його називають ще, що він був тайний масон, Мелетій Метаксасіс, розколовши православний мір не лише календарну реформу, бо перейшов на новий стиль, но й поддержавши розкол обновленців у СССР. А напомню, що тот розкол організував Троцький. І Троцький, і в'єдно із тим Мелетієм собиралися судити патріарха Тихона. Но це була така же картина, як і нині. Константинопольський патріарх прийшов у Київ на чужу територію і хоче судити і лишити власти нашого митрополіта, блаженнішого Онуфрія, ну і претензії ставить патріарху Кирилу. Митрополіт Антоній Храповицький тоді заявив за них, за Константинополь, цитую, «Шайка єретиків во главі з Мелетієм захватили Фанар». От вам яка точка зору. До речі, я так люблю слухати нашого проповідника Луку, митрополіта Запорожського. Він також сміло дав таку ж приблизну оцінку, як і колись Антоній Храповицький. Кстати, таким духом до сих пір розрушають православ'я і нинішні роботники і служителі Фанара. Шкода, що вони забули не лише за православ'я, но й забули, що ще буде на то страшний суд.